Намагаєшся об'їхати одну яму, потрапляєш в іншу. Саме так доводиться водіям їздити по дорозі в селі Суха Іршавського району. Зі сніговим покривом тут зникає і асфальт. Кермувальники не на камеру, хто подумки, а хто в голос, лають відповідальних за дорогу посадовців. Проблема з покриттям в цьому селі актуальна щороку. Дорожники цією ділянкою не займаються. Єдині, хто це робить – жителі, які своїми силами та своїм коштом час від часу засипають вибоїни. Зараз виникло питання звернутися до губернатора, а також до обласної ради, щоб вони включили перелік об'єктів, хоча б такі частини дорог, що люди отримують вже протягом 20 років самі, тому що держава не виділяє кошти на цю дорогу. Дорога, яка знаходиться на балансі служби автомобільних доріг, але туди не заїжджає, як вони по центральних їздять, сполучення Свалява і Іршава, а вже такі, як, наприклад, у Суху, маємо дві села, або в Лисичі, то вони заїжджають на ремонт дороги, не виділяють кошти. Село Суха підпорядковується Броньківській сільській раді. Там кажуть, найбільше руйнують дорогу великогабаритні автомобілі, які часто можна зустріти в селі. У службі автомобільних доріг Закарпаття тим часом зазначають, що їм цього року мають виділити чималі кошти на утримання шляхів. Цього року нам обіцяють вперше за останні там десятки чи там 20 років серйозне фінансування, яке може відбутись цього року, це приблизно біля мільярда. Водіям набридло слухати і обіцянки від нас. Якщо цього року уряд нас не підведе, ми побачимо реальні здвиги у наших напрямках дорожніх і практично всій дорожній галузі буде набагато краще. Якщо фінансування буде не тільки на папері, але й в реальності, і кошти все ж таки будуть використані за призначенням, є надія, що дороги потрохи приводитимуть до ладу.